18:30 за Києвом. Триває «Живий тур» на четвертому. Ви дивитесь програму «Повечір'я». У студії для вас працюємо я, Марина Рева, і мій колега Володимир Куріний. Ну і наступні дві години з гостем нашої студії ми будемо говорити про найважливіші теми цього дня і тижня також. Ну і ми очікуємо в нашій студії з хвилини на хвилину Тимофія Милованова, президента Київської школи економіки, екс-міністра розвитку економіки, також виконувача обов'язків генерального директора державного підприємства «Національний фонд інвестицій». Ну, а поки ми чекаємо на гостя, закликаємо вас, шановні наші глядачі, бути активними. Ви, будь ласка, дзвоніть до нас, озвучуйте свої запитання, діліться своїми думками з тих чи інших тем за незмінним безкоштовним номером телефону 0800 509 222. Також у вас є можливість доєднуватися до нашого етеру і відеозв'язком за допомогою Вайберу або ж Телеграму. Тут номер телефону інший 098 404 4404. Ну і, власне, ми готові додати інформації до першої теми. Реформи в Україні проводити складно через вплив рейдерів із 90-х, російську пропаганду та дезінформацію, а також війну, на яку витрачають гроші. Про це для французького видання «Le Figaro» заявив президент України Володимир Зеленський. Рейдери з 90-х, на думку гаранта, це сьогоднішні поважні бізнесмени, які зробили свої статки на підприємствах. Коли Україна отримала незалежність на початку 90-х, то через те, що країна така приваблива і багата, її почали розкрадати не тільки ззовні, а й всередині багато людей, які сьогодні є поважними бізнесменами. Я вважаю їх просто бандитами. Тобто вони стали мультимільйонерами чи мільярдерами на тому, що залишилося від радянських часів – на підприємствах. Вони їх не будували, а просто взяли і забрали, зрейдерили. Такі були часи. І ці люди – це фінансові групи. Володимир Зеленський планує офіційно відкрити в Україні центр кібербезпеки. Про це гарант розповів в інтерв'ю французькій газеті «Le Figaro». На думку президента, ворожа пропаганда та дезінформація негативно впливає на курс валют та інвестиційний клімат в Україні. Тому це одна з причин, яка гальмує впровадження реформ, зазначив президент Зеленський. Інша така ж перешкода на шляху реформ, на думку голови держави, це війна, яка надзвичайно шкодить нашій економіці. Ну і долучаємо до нашої розмови Сергія Фурсу, інвестиційного банкіра. Пане Сергію, вечір добрий. Ми вітаємо. Дякую, що долучились. Як ви сприймаєте цю заяву президента французької пресі про те, що бандити-рейдери з 90-х заважають здійснювати реформи в Україні? Чи є у вас міркування з приводу того, кого має на увазі по прізвищах президент Володимир Зеленський? Ну, нехай сам президент називає ці прізвища. Я думаю, що він має на увазі українських олігархів. Ну і, власне, в тому є правда, бо українські олігархи дійсно виграють від нереформованості країни, виграють, перш за все, через відсутності судової реформи, а отже верховенства права, і зберігають свій вплив. Тому вони дійсно блокують реформи, але, на жаль, від жодної української влади ми поки що не бачили політичної волі робити ці реформи. Ну, якщо говорити загалом про самі реформи, як ви бачите, яких нагальних нам сьогодні не вистачає? От про що міг теоретично говорити президент Зеленський, коли звинувачував фактично оцих рейдерів із 90-х, та? Ну, які це сфери нашого життя і нашої країни? Ну, дивіться, найважливіше те, що нам заважає бути багатими, те, через що до нас не приходять інвестори, це відсутність верховенства права. Тобто, та сама судова реформа, бо в суди все впирається. Ми побачили дуже багато прикладів, коли певні сектори реформуються, наприклад, банківська сфера, яка випереджає всі інші. Але потім багато реформ можуть відкатити назад через ті самі судові системи. Суди, вони дотичні до всіх. І це ключова реформа. До речі, от окрім посилання на тяжкість боротьби з рейдерами, певно, якось частково можемо інтерпретувати це як спротив олігархів реформам. Президент також зазначив, що відчуває опір з боку інформаційних атак Росії, дезінформаційних кампаній. На вашу думку, чи дійсно інформаційне поле, воно може якось, інформаційний ринок, стримувати реформи? Це відмовки президента, бажання перекласти на інших людей відповідальність за кволий темп реформ? Чи дійсно так, що проросійські медіа, не знаю, проросійські лідери громадської думки, вони дійсно можуть якось гальмувати реформи?
Ні, це правда насправді, тому що вони створюють такий інформаційний фон, дуже потужний інформаційний фон, постійно дискредитуючи реформи. Якщо ми згадаємо з 2014 року, проросійські медіа, проросійські політики постійно дискредитували будь-яку реформу, яка робилася разом з нашими західними партнерами чи просто українцями. І це дійсно працює, тому що вони шалено впливові, в них дуже багато інформаційних гармат. І в результаті виходить, що, наприклад, приклад з медичної реформи, да? Коли вся країна 70% ненавидить, наприклад, Уляну Супрун, у той же час 70% людей їм подобається первинна ланка медичної системи зроблена. І в результаті дискредитуються як самі реформи, так і реформатори. А якщо у людини немає рейтингу, якщо людина дискредитована, то далі їй дуже важко впроваджувати, робити нові реформи. Бо як тобі довірять зробити другу ланку медичної системи, якщо пів країни вважає, що ти доктор смерть? Це дуже важко вже. Тому так вони дійсно ефективні. І там приклад, до речі, Тимофія Мілованова, який скоро прийде до вас, також, бо він також став жертвою цієї дискредитації дуже суттєвою. При цьому, чи варто президенту посилатися на критику, на тиск? Бо, нагадаю, Уляну Супрун він, власне, сам не підтримав. І також він вживав щодо неї таку сумнівну лексику. Ми, нагадаю, що і того ж таки Мілованова в команді Олексія Гончарука також президент не підтримав. Пам'ятаємо всю ту першу команду, яку він називав командою мрії в Парижі. Це було, пам'ятаємо, між першим, другим туром. Сьогодні про це часто згадують під час візиту президента до Парижу. На вашу думку, то тут ворог в вигляді Росії, проросійських політиків винний? Чи може сам президент недостатньо підтримував цих людей? Ну, звісно, що він недостатньо підтримував, але ж він є жертвою російської радянської пропаганди. Він прийшов до президентства зі світоглядом пересічного таксиста. З набіром таких самих стереотипів і, власне стереотипів. Да? Тому він і повторював всі ці дурні речі. Може, зараз він зрозумів, може, зараз він би хотів вибачитися перед тією самою Уляною Супрун, наприклад, що не підтримав її реформу. Але ж він політик, він цього ніколи не скаже. Пан Сергій, що стосується реформ в економіці, та і про впливу сьогодні тих великих промислових груп, олігархів саме на ці сектори, так? Ну, як ви бачите сьогодні, що блокується в економіці? Ну, от президент теж вважає, що, зокрема, війна також, так, висмоктує з економіки з України все, що є. Ну, але й так киває на дезінформацію. Каже, що вона впливає на курс валют і інвестклімат в країні. Тобто не тільки бачимо, що тягнуть ковдру на себе олігархи сьогодні, та є й інші моменти. Як ви бачите цей сектор? Ну, дивіться, якраз на інвестклімат, на інвестиції впливає не пропаганда, впливає реальність. Бо, власне, ми кожного року, в останні там дуже-дуже багато років, постійно опитуємо своїх клієнтів, іноземних інвесторів, що ж вам заважає інвестувати в Україну. І вони завжди казали, що це корупція, відсутність верховенства права. І це ж не пропаганда, да? Тут, скоріш, буде працювати сарафанне радіо. А для прикладу, останні роки, коли при президенті Зеленському вже постійно на криворіжсталь наїжджає СБУ. Найбільшого і насправді найпрозорішого іноземного інвестора, їх реально кошмарять Служба безпеки з огляду на якісь особисті переконання керівника Служби безпеки. І це величезна проблема насправді. От СБУ, український суддя і український СБУшник – це найбільші вахтери зі шлагбаумом на шляху інвестицій. І тут не посилатися на пропаганду і на війну, ну так, моветон насправді. Ми сьогодні, до речі, трохи пізніше будемо говорити з Тимофієм Миловановим про його нову посаду виконувача обов'язків Національного фонду інвестицій. Але от допоки він готується до етеру і з'явиться буквально з хвилини на хвилину в нашій студії, хотіли би вашу думку запитати. Як вам здається, цю інституцію, цю організацію створили нещодавно, в березні? Чи дійсно не вистачало для відкриття шлюзів інвестиційних потоків в Україну лише створення державного підприємства? На вашу думку, чи дійсно стане Тимофій Милованов і ця організація тригером для того, аби дійсно інвестиції в Україну заходили більше?
Ну, дивіться, я не думаю, що Милованов буде постійним керівником цієї інституції. Він заявлений як тимчасовий голова, поки інституція там особливо не працює. Чому взагалі з'явилася ця ідея? Тому що зараз українська влада поїхала на схід і зустрілася в тому числі з арабськими інвесторами. Перш за все був фонд Мубадала Об'єднаних Арабських Еміратів. І от особливість інвестицій цього фонду, що вони воліють інвестувати разом з державними фондами. Ну, тобто, умовно кажучи, вони приносять 100 мільйонів і кажуть, давайте от ми вкладемо 100 мільйонів, але разом з нами нехай в проект заходить державний фонд. Так вони відчувають себе більш захищеними. Власне, так вони хеджують свої ризики. Тому я думаю, що оскільки це співпало в часі, виник ідея цього фонду, про якого раніше ніхто не говорив. І візити в Емірати, спілкування з тими інвесторами, це пов'язані речі. Я думаю, що це під Катар і під Об'єднаних Арабських Еміратів, під цих інвесторів спеціально створюється така структура. Ще, пане Сергію, питання про новини останніх днів. Ми стежимо за тим, як розгортаються події на сході України. Знаємо, що Росія стягує війська, і весь світ висловлює занепокоєність з цього приводу. І знаємо, що ринок капіталів реагує. Наскільки я бачив, останні дні іноземний капітал виводить валюту з України, і це відображається і на міжбанківському валютному ринку, на курсі гривні. І Нацбанк виходить з своїми інтервенціями, якщо не помиляюсь, поправте тут термінологіях, і має продавати валюту. На вашу думку, чи це підтверджується, до речі, чи бачите ви в подальшому ризики, можливо, панічних настроїв? І як на це відреагує фінансовий ринок? Чи варто очікувати, можливо, здорожчання долара, євро, взагалі іноземних валют? Ну, дивіться, ескалація на сході дійсно дуже злякала іноземних інвесторів в Лондон в першу чергу. І насправді досить дивна ситуація, бо люди там були набагато більш злякані, ніж люди в Україні. Якщо тут ця тема була така фонова, то для західних інвесторів вона була топова. І це було, вони боялися буквально до середи, до того дзвінка Путіна Байдена, коли для них це прозвучало як сигнал про деескалацію насправді. І зараз ми побачимо, що рівні, які були до початку ескалації, поступово відновлюються. Тобто люди знов починають довіряти, люди знов починають купувати єврооблігації. А там дійсно це тиск створило певне на гривню. Минулої п'ятниці Національний банк вимушений був продати з резервів 50 мільйонів доларів, тому що нерезиденти тікали з українських ОВДП. Це дійсно створило певні проблеми. Поки що курс залишався весь час стабільний, тобто тиску суперзначного не було, але те, що Лондон перехвилювався, це правда. Дякую вам дуже, пане Сергію, за те, що доєднались до нас. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом з нами. Ну, допоки ми чекали Тимофія Милованова, ми раді вас вітати. Вечір пане добрий, Тимофію. Пане Тимофію. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, про реформи говоримо сьогодні. Так, про цитати президента останні з інтерв'ю у французькому виданню. Президент говорить про те, що тяжко проводити реформи і відчуває опір людей, кого він називає рейдерами з 90-х. Чи є у вас розуміння, кого по прізвищах має на увазі президент? То ці люди. Ну, у мене є свій перелік рейдерів з 90-х, з якими я боровся, коли був міністром економіки і ринок землі, намагався впроваджувати. Добре, що вийшло. Але якою болю будь-які зміни завжди люди опираються, особливо ті, які навчилися, знаєте, заробляти гроші в середовищі, де немає конкуренції, де вони захистили себе якимись там бар'єрами, ліцензіями, зв'язками. І ці люди, звичайно, будуть проти. Сьогодні ці люди сильно пошматували українську економіку, до прикладу, та? Ну, вони ті люди, слабкі, яких ми олігархами, до прикладу, називаємо. Олігархи – це таке, знаєте, це тільки частина. І я би навіть сказав, що певні з олігархів, вони є набагато цивілізованішими, ніж рейдери в дужках, да? Чи в лапках. Тому що зараз є ще люди, які фізично погрожують. Так? Більшість олігархів сьогодні вони є, ну, перетворилися в такі фінансово-промислові групи. У них свої депутати, які на них орієнтуються. Там, можливо, вони впливають на засоби масової інформації юридично в судах тощо. Так, підкупають когось напряму чи не напряму. Але на регіональному рівні і десь навіть на національному рівні, коли доходить до питань
знаєте, таких, от контрабанда, наприклад, чи правоохоронні органи, щось, там буває набагато зліші люди. Такі, які є організована злочинність. Про контрабанду ще поговоримо сьогодні. Да, організована злочинність є і в інших країнах, і в тих самих навіть Сполучених Штатах Америки. І з нею приходиться, доводиться боротися, але вони дійсно супротив творять. Ну, а на економіку нашу вони суттєво сьогодні? Да, вони крадуть в нас з вами наше майбутнє, в наших дітей крадуть майбутнє. Тому що вони не дають розвиватися. Економіка – це про інновації, про ідеї, про талановиту молодь і не тільки, які можуть вільно не боятися, що в них вкрадуть їх ідеї, що їх десь там оштрафують, тому що вони комусь є конкурентом. Да? Що їм просто можуть дати можливість розвивати свої ідеї і створювати додану вартість для всіх нас з вами. І ми, як частина суспільства, від цього тільки виграємо. В цьому є, знаєте, ми говоримо про свободу. І за свободу Україна заплатила велику-велику ціну. Я і в останні 30 років, і в останні 300 років, якщо чесно. Але таку саму ціну ми платимо за економічну свободу, за те, щоб кожен з нас міг займатися своїм справжньою справою. Ну, знаєте, справою, яку, може, Богом було, чи талантом було дано, ну, хто в що вірить, да? В якесь своє справою життя. От у мене там освіта, справа життя, у вас може бути комунікація, я не знаю, чи там інформувати людей про те, що насправді відбувається. І якщо воно справді й ваше, то воно є, робить вас щасливими. Але бажано, щоб воно не тільки робило вас щасливими, а ще заробляло вам достатньо грошей. Щоб ви могли прогодувати сім'ю, щоб ваші діти були успішними, щоб батьки були щасливими, так? А не тільки ви від того, що ви працюєте. А я зустрічаюся досить часто з людьми, наприклад, творці, митці. І багато з них є бідними, тому що економіка не розвинута, тому що в нас не є Захід, да? В нас не є Європа чи Сполучені Штати Америки, де митці, які є успішними, стають дуже багатими. Так, у нас є поодинокі випадки, але як системи поки що такого немає. І таких прикладів багато. Тому нам свобода потрібна і економічна, для того, щоб кожен з нас свій талант міг перетворити в свій успіх і свою заможність. Ну от про заможність і проблеми українців давайте поговоримо. Соціологи компанії «Рейтинг» порівняли турботи українців відторік і нині. Найбільше людей хвилює низький рівень зарплати чи пенсії. Хоча і ці хвилювання дещо зменшилися від 2020 року. Зате за рік на 10 пунктів зросла тривога щодо тарифів на комірне і ще майже на 20 щодо епідемії коронавірусу. Ну а от воєнний конфлікт на Сході непокоїть менше люду. Майже чверть опитаних. На 4% збільшилося збентеження щодо зростання цін на продукти. Ну, от такі хвилювання в українців. Пане Тимофію, пам'ятаємо, що команда президента Зеленського і він особисто йшли з лозунгами «Кінець епохи бідності». Так. 2 роки пройшло, людей ця бідність найбільше турбує. І ну, я з вами повністю погоджуюсь. Це насправді, ну, я сьогодні в не дуже такому гарному настрої, бо я був тільки що в офісі президента, і ми якраз на ці там теми з друзями. Новини? Та ні, немає. Президент зараз в Парижі. Ну, тобто там трохи, знаєте, п'ятниця, я з аналітиками, з експертами трошки ми сиділи і говорили про те, що як боляче дивитися, що ми могли би жити краще всі, да? Всі разом, і час спливає, і спливає, і спливає. Ви праві, що, ну, от це дуже показує, що, знаєте, успішна країна може бути, вона має бути вільна, вона має бути демократична, але вона має бути заможня. І тому люди говорять про пенсії, про тарифи, про зарплати. Люди хочуть бути успішними, так як в Польщі. І я хочу, щоб ми всі були успішними, так як в Польщі. Чого не вистачає? Ну, ми всі знаємо ці речі. Олігархічна система, монополістична система в економіці, корупція, суди, які, наприклад, ну, не відновлюють справедливість, але або дуже важко відновити справедливість. Ви маєте бути юристом або найняти когось дуже дорого. Не кожному це доступно. Відсутність освіти, яка дає людині гарантію в завтрашньому дні, наприклад, професійної сучасної освіти. Відсутність захисту прав. Ми можемо, і ці болячки наші, вони 30 років з нами. Дійсно, президент Зеленський зробив багато в напрямку того, щоб це змінити. Ну, я можу говорити за свою більше територію, де я був міністром. Ну, ринок землі не побоявся дати політичну підтримку. І бачите, як важко йде. Ми вже скільки? Я вже рік не міністр. Да? Мене ще в парламенті там закидували за ринок землі. Ну, не впало небо на землю, світ не закінчився. І ми бачимо, що це потрібно робити і рухаємося вперед. Але ми втратили скільки років для того, щоб це було зроблено. Давайте не про землю зараз все-таки, а про гроші. Давайте, в частині зарплат і пенсій.
підвищили з 1 квітня, там був перерахунок. Людям в середньому будуть доплачувати пенсіонерам гривень по 300, та, ну, в кого залежно індивідуально. Як ви бачите, наскільки сьогодні це, ну, сказати достатньо? Ви розумієте, звичайно, що цього ні. Не можна Давайте говорити. Навіть не будемо займатися самообманом чи робити там вигляд, який, що ці гроші достатньо. Недостатньо. Для того, щоб їх було достатньо, потрібно, щоб податки ми платили більше, як суспільство. Для цього тут нема теж простого рецепту, що давайте з тіні когось виведемо. Да, ми виведемо з тіні економіку, наприклад, половину, але від цього пенсії не стануть набагато більше. Я от такий собі зробив математичну вправу. От статки одного, ну, одного з топових олігархів, наприклад, у нас 3 мільярда доларів. Ну, припустимо, це в Форбсі можна прочитати. Умовно, ми би розкуркулили цього олігарха, да? І роздали всім нашим, ну, може, не 40 мільйонам, а 30 мільйонам, хто потребує цих грошей. Скільки б це було? Це було б по 1000 доларів, розумієте? Це було б по 30 тисяч гривень на людину. Тобто, у нас проблема фундаментальна полягає в тому, що у нас демографічна ситуація, у нас мало людей працює, і друге, заробляють мало, чи все платять мало податків. Так? Тому, насправді, рішення для того, щоб ми пенсії змогли платити більше, це нам потрібно модернізувати економіку. Нам потрібно відновити, ну, може не відновити, а побудувати нові виробництва. Нам потрібно розвити сервіси наші. Ну, тобто, нам потрібно... Це також дорого. Все це дорого і в часі, і в капітальних вкладеннях, що потрібно інвестиції, так? І в освіті, тому що ти, ну, якщо нові капітальні вкладення робиш, основні заходи, то там має бути людина підготовлена. Це все коштує гроші. А тепер задаємося питання, чому гроші в Україні такі дорогі, так? Наприклад, якщо я буду, ну, чи ви будете в Європі працювати, чи ви будете в Сполучених Штатах Америки, ви зможете собі взяти кредит на квартиру чи на освіту під 2-3 відсотки, ну, залежить, ну, до 4, маленькі відсотки, маленькі, інколи навіть менше. Чому в Україні ви прийдете в банк і зовсім інші відсотки будуть, навіть якщо ви показуєте, що ви заробляєте добре, даєте в заставу квартиру тощо? Тому що політична нестабільність, тому що регулювання... Президентська іпотека не працює, не запрацює? Щось запрацювало, це буде... Ну, повернемося до цього, але з 5-7-9 теж спочатку не запрацювало, з часом запрацювало, тут теж, я думаю, так буде. Але повертаючись до чого? Чому у нас облікова ставка висока? Чому у нас вартість грошей? Тому що ризики великі в економіці. Тому що ми між собою політично б'ємося. Тому що ми змінюємо постійно правила гри. І через це інвестор будь-який, ви, я або професійний інвестор з великими грошами, думає, це ризиково. Тому вимагаю більше ставку. І для того, щоб ми стали успішними, нам потрібно зменшити оці політичні і економічні ризики. Але та сама Росія, ну от зараз те, що ви обговорювали, я поки чекав, ну, трошки почув ефіру про ескалацію на Сході, теж збільшує ризики. Розумієте? Інвестори трошки відвертаються або вимагають більшої ставки. Тому нам потрібна стабільність, нам потрібно... контроль над політичною ситуацією, і нам потрібно дійсно показати світу, що із Росією ми, ну, тримаємо свій суверенітет і маємо чітку позицію. Давайте доєднаємо ще до нашої розмови Андрія Рева, міністр соціальної політики 2016-2019 років. Андрій Олексійович, добрий вечір. Раді вітати. Доброго вечора. Ми сьогодні говоримо про те, які проблеми українці вважають своїми головними і найбільшими. Ну, от і безумовно, гадати не треба було, це низький рівень зарплат чи пенсій, вважають люди. Як ви бачите сьогодні, чи достатньо змінити і модернізувати українську економіку для того, аби в цій соціології змінилась пріоритетність, да? І люди, наприклад, своєю головною проблемою вважали щось інше, а не зарплати і пенсії? Що можна взагалі зробити для того, аби ситуацію змінити кардинально? Я вам хочу сказати, що зарплати і пенсії є ключовою проблемою в будь-якій країні світу. Тому що від того, скільки у вас є грошей, залежить ваші можливості. Харчуватися, вдягатися, відпочивати, подорожувати, бувати важливі речі. Якщо у вас таких можливостей, якщо у вас таких грошей мало, то у вас таких можливостей менше. І в умовах, яких у нас сьогодні за межею бідності, за офіційними даними демографії, у нас перебуває 51% громадян України, то у нас в нашій країні ця проблема стоїть набагато гостріше, ніж в тих країнах, в яких цифри бідності менше, ніж в Україні. Але підкреслюю, незважаючи ні на що, проблеми доходів є ключовою проблемою для будь-якої країни.
І величезною бідою і помилкою влади зеленої, пан Тимофій сидить, я думаю, що він зі мною навряд чи погодиться, але те, що функції Міністерства соціальної політики в сфері оплати праці, охорони праці, зайнятості були передані Міністерству економіки від Міністерства соціальної політики, мало катастрофічні наслідки для цієї самої соціальної політики. Ту кризу в соціальній сфері, яку ми сьогодні переживаємо, в тому числі вона була викликана цим абсолютно непродуманим популістським рішенням. Просто і рішення. Я вважаю, що це один із факторів. Я не кажу, що це все визначило, але це теж один із факторів, який вплинув на незадовільну соціальну економічну ситуацію в нашій країні. Відповідальним за доходи громадян повинно бути не Міністерство економіки, а Міністерство соціальної політики. Якщо ви подивитесь, в що перетворили Міністерство соціальної політики, то це в касу взаємодопомоги. Питання зайнятості. Міністерство економіки, воно ними не займається на сьогоднішній день, там повний провал. Питання оплати праці. Заборгованість більше 3 мільярдів, вона максимальна за всі роки незалежності, нею ніхто не займається. 356 тисяч людей, 356 тисяч застрахованих осіб за 2020 рік зникли, при тому, що кількість тих, хто звільнився над тими, кого працевлаштували, лише 109 тисяч, тобто більше 250 тисяч, пішли в тінь. І Державна служба праці їх не бачить. 5 мільйонів 600 тисяч громадян взагалі не бачить Державна податкова служба. Чому? Тому що оці підрозділи, які повинні були відреагувати. Давайте дамо відреагувати. Ну, от Андрій Рева вважає, що передача цих функцій від міністерства до іншого от призвела до того, що люди не стають багатшими. Я думаю, що люди не стають багатшими, тому що економіка не розвивається. Да? А ці політичні, дійсно, там завжди є політична боротьба серед міністерств. Скільки міністерств, хто за що відповідає, міністри, хто у якого бюджету, це завжди буде. І ми тут природньо будемо мати різні точки зору, тому що я був міністром економіки, пан Рева був міністром соціальної, віце-прем'єром. Тобто в нас боротьба, звичайно, навіть якщо б ми зараз були в уряді вдвох, в одному, ми б один на одного, я це називаю інституціональний конфлікт. Да? Ми просто на різні сторони задачі дивимося. Але це природньо, що є конфлікт. Все ж таки, я думаю, що проблема глибша, ніж структура влади. Але структура влади важлива причина того, що ми не є успішними. І тут не такими успішними, як ми могли би. Тут є ще одна більш глибока причина, якщо вже пан Рева таке підняв питання, я дякую за це. Це, що у нас зазвичай, знаєте, така є двовладність. У нас парламентсько-президентська республіка, але у нас де-факто президент сьогодні є лідером і політичною, має повну вертикаль. Але одночасно у нас завжди в історії України був конфлікт між прем'єр-міністром. Сьогодні його немає саме через цю вертикаль. Ми де-факто маємо одну президентську вертикаль. Але зазвичай був конфлікт між прем'єр-міністром і президентом. Це теж уповільнювало розвиток і прийняття, розвиток економіки, в тому числі, і прийняття правильних рішень. Тому, якщо вже брати цю тему, як має побудована бути структура влади, то це окрема довга розмова, і вона важлива. Але все ж таки, я вважаю, що на першому місці стоїть економіка, а вже на другому місці оці, ну, на мою думку, більш технічні або політичні моменти. Ну, от Андрій Рева завжди говорить про те, що показники економіки України, коли їхній уряд передавав уряду Олексія Гончарука, зростали. А от з початком тієї осені, коли запрацювала команда Гончарука, з вашої участі, почалося падіння промислового виробництва і так далі. Пане Андрію, я правильно розумію, що ви вважаєте, що саме уряд Гончарука і команда, зокрема і Тимофія Милованова, винні у тому, що люди збіднішали? Я вважаю, що от пан Тимофій сказав, в чому ключова проблема нинішнього державного управління. Якщо хтось думає, що державне управління не має впливу на економіку, і що, мовляв, державне управління – це само по собі, економіка – само по собі, це неправда. Державне управління завжди є. Форми можна обговорювати, але є економічний процес, на який впливає і зобов'язує. І коли ви розбалансовуєте цей механізм, коли ви робите його недієздатним, ви втрачаєте керованість процесом, як наслідок всіх цих речей, ви отримуєте дуже негативні процеси з точки зору економічного розвитку. Я вам простий приклад.
Пан Тимофій каже, що, мовляв, це неважливо, в кого ці функції. Ну, з його точки зору, як економіста, можливо, це так. Але міністерство – це орган, який виробляє політику, працьовує і впроваджує політику. Якщо ми говоримо про соціальну політику, це політика доходів. Це трошки інші функції, ніж ті, які повинно мати Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Тобто, ви ж розумієте, що економічний розвиток може приносити дивіденди і прибутки невеличкій частині суспільства, а може приносити більшій частині суспільства. І пріоритети економічного розвитку ми повинні перед собою поставити, які. Що ми хочемо? Щоб у нас економіка росла на 10%, але від цього збагачувалося 20-30 чоловік в країні. Чи ми хочемо, щоб ми росли на 5-7%, умовно кажучи, але при цьому збільшувалися доходи мільйонів українців. Це теж пріоритети. Але цей пріоритет формує те, як уряд бачить соціальну політику. І тут роль Міністерства соціальної політики – це балансир. Він повинен зробити так, щоб ці моменти були узгоджені. Почули, пане. Давайте почуємо глядача, Андрій. Часу взаємодопомоги, ми отримаємо те, що ми на сьогодні чекаємо. Послухаємо глядача, адресуємо це запитання гостям нашим. Вечір добрий, ми вас раді вітати. Звідки ви, як вас звати, якими ваші запитання до наших гостей? Одеська область, мене звати Любов Іванівна, я хочу запитати Реву. У мене 2 роки була індексація пенсії, у мене 42 роки стажу. І мені зараз не зробили індексацію. Дякую. Отак. Що робити, очевидно, так? Був такий посил. Прошу, Андрій Олексійович. Андрій Рева говорить, це хіба до мене питання, я правильно розумію ваші емоції? Дивіться, в чому справа. Коли ми говоримо про пенсійні справи, кожна пенсійна справа, вона унікальна. Це як лікувати людей по телевізору, це тільки Кашпіровський може, так? Сказати, що я вам там даю установку, у вас там смоктало щось і так далі. Людина каже, що в неї 42 роки стажу. Ми ж не знаємо, де вона. Так, вона має... Треба дати конкретний кейс. Треба бачити пенсійну справу. Давати поради загальні, це не зовсім правильно, з моєї точки зору. Але те, що не зробили індексацію, панове, я би хотіла трохи перевести нашу розмову ось про що. Зовсім нещодавно ми обговорювали таку свіжу аналітику, ну і ось дослідники порахували, що в Україні рівень бідності серед громадян, які працюють, торік складав 42,4%. Ну, тобто, фактично, пан Тимофій, це означає, що саме стільки українців, не погоджується, Андрій Олексійович, зараз, одну секунду, саме стільки українців не змогли забезпечити гідне життя собі і своїй родині. Що ми з цим будемо робити? Але давайте почуємо Андрій Олексійович, щось активно хочу заперечити. Прошу. Значить, дивіться. У 2016 році ми змінили систему визначення рівня бідності в Україні. До цього часу існувала радянська система статистики. Яка, ну, в радянські часи доходи між громадянами не сильно відрізнялися. Тому брали там середній показник. І у нас з 2000 року по 2016 бідність коливалась в межах 25-29%. Ну, вона абсолютно не відображала реального стану справ. Тобто, ну, візьміть зарплату Смілянського, наприклад, і його поштарів, складіть докупи, і ви отримаєте середнє арифметичне, ніхто там, виявляється, не бідний. Хоча ви ж розумієте, що це не так. І тому в 2016 році ми зробили декілька речей. Позиція перша. Ми обрахували реальний прожитковий мінімум. До речі, по сьогоднішній день нашою методикою користуються і нинішні урядовці, хоча ця методика скасована судами, нашими так званими правозахисниками. Але ту методику все одно сьогодні використовують. І от вона показала, що доходи, що реальний прожитковий мінімум вдвічі вищий, ніж той, а іноді більше, ніж той, який затверджений Верховною Радою України. Ну, в той момент ми ним як скористалися? У нас була мінімальна зарплата 1450 гривень, ми її зробили 3200, щоб, оскільки на той момент реальний прожитковий мінімум для працюючої людини був 3200. Так от, що відбулося? Який рівень бідності зараз тоді? Так от, що ми зробили? Коли ми перерахували доходи людей, порівняли їх з прожитковим мінімумом, з'ясувалося, що за рівнем бідності Україна на той момент мала 56% бідного населення. А далі відбулось два процеси. Зростали доходи людей, але зростали тарифи і ціни. Якщо взяти, порівняти з доходами, то у нас з 56 до 25% впало рівень бідності в Україні. Але якщо подивитися, як ще росли ціни, то з 56 у нас падіння упало це до 41%. Це тобто про період, коли ви керували країною, а зараз так, тоді про який відсоток ми можемо говорити? Так, от дивіться.
Коли ви кажете сьогодні 42, це так не 42 – це від 25 до 42. А якщо взяти по видатках людей, то з 41 до 51 на 10 пунктів бідність виросла за рік. Оце наша соціально-економічна політика. Пане Тимофію, все одно це дуже багато. Ну, це такий рівень бідності, який не дозволяє нам говорити про те, що наша економіка суперрозвивається, та що ми десь просуваємось вперед, як країна, яка от швидко відновлюється там від світової економічної кризи і все інше. Чи є якісь, ну, якесь розуміння, якісь кейси конкретно напрацьовані, що ми будемо з цим робити? Ну, нам, в основ, я буду говорити як економіст, але це те, в чому я розуміюсь. Я, до речі, саме до вас дослухаються, погоджуюся з паном Ревою в тому плані, що економічне зростання – це не є автоматичний рецепт того, що всі стають багатшими. Тому що є питання нерівності, як доходи чи прибуток від зростання розподіляється між усіма. І в цьому є велика задача держави для того, щоб від зростання або від реформ вигравали не тільки поодинокі гравці, компанії або частина суспільства, а всі. І це нелегко зробити. Це окрема велика задача. Але як економіст я буду говорити, звичайно, про те, що знов потрібні інвестиції. Ну, якщо дуже спрощено. Ну, не йдуть говорити. До нас, пан Фіно, не йдуть. Ну, не вкладають сьогодні іноземці в нас гроші. Ну, не тільки іноземці, ми з вами. Ну, і внутрішній так внутрішні, само бізнесмен не вкладає. От, внутрішній. І пам'ятаєте, нещодавно, здається, НАБУ чи хтось там затримали родича одного голови суду, і в нього було чи 5, чи скільки-то мільйонів доларів. І 100 шекелів. І 100 шекелів, так? Всі пам'ятають ці 100 шекелів. І для багатьох людей сказали, це вирок чи сором нашій правоохоронній системі. Але я, як економіст, в цьому бачу не стільки проблеми правоохоронної системи, вони є, просто це не моя територія експертизи. Я бачу, що це вирок також і системі фінансових ринків в Україні, да? Що людина, маючи такі гроші, їх тримає в готівці, розумієте? Бо вона не довіряє банку, бо сьогодні вона не банку, знає, де зберігати гроші. Не вклала куди, також претензію можна лідеру Європейської солідарності зробити, Петру Порошенку, який тримає під подушкою майже 2 мільярди гривень. Може, він багатьом політикам і чиновникам, так? І це в цілому показує, що навіть самі політики не довіряють самим собі в цілому, що вони не інвестують в економіку, розумієте? Вони тримають свої доходи, статки в готівці. І питання тоді, як економіст, якщо ми хочемо, щоб економіка зростала, нам потрібні інвестиції. Якщо ми хочемо, щоб були інвестиції, перш за все, внутрішні інвестори мають почати інвестувати. Тому що іноземці ще менше нам довіряють, ніж ми самі собі. Розумієте? Навіть інвестиційна няня не допомогла? Ну, інвестиційна няня. Давайте Петру Олексійовичу запропонуємо інвестиційну няню, чи вам з нами, да? А вона десь щось допоможе. Але нам це, з вами не вийде там від певної кількості так, вкладених коштів. Нам з вами не вийде, на жаль, да. Але хотілося б, щоб всі стали такі заможні, щоб вона для всіх працювала. Давайте дамо Андрію Риві відреагувати. Я от лише загострю увагу на попередній тезі Тимофія Милованова. Він сказав, що завжди конкуренція між президентом і прем'єр-міністром в Україні. Може й дійсно, якби останні 1,5-2 роки перед тими президентськими виборами якось Володимир Гройсман і Петро Порошенко усунули між собою цю політичну конкуренцію, може дійсно вийшло би краще реформувати країну? Ну, почнемо з того, що Володимир Гройсман не балотувався на посаду президента України. Він ніяким чином не створював політичну конкуренцію президенту України. Адже Петро Олексійович балотувався на посаду президента. Прем'єр-міністр Гройсман не балотувався на посаду президента. І я би не зводив би всі проблеми України на якийсь особистісно характер. Розумієте, що проблема інституційна. Тобто, якщо або яка у нас країна? У нас парламентсько-президентська республіка чи президентська парламентська? Якщо у нас парламентсько-президентська, то глава уряду має виконавчу владу. Значить, все, що стосується економічної сфери, повинно бути в межах компетенції уряду. Президент відповідає за національну сферу, оборону, за зовнішню політику. До речі, рекомендує міністр уряду, міністра оборони і закордонних справ. Якби у нас інституції дотрималися, ніколи б не було жодних взаємостосунків між прем'єром і президентом. Проблема в тому, що ви ж в город Порошенка. Що прем'єр колись за 30 років нашої історії втручався в повноваження президента. Проблеми виникали тоді, коли президент втручається в повноваження уряду. От з цією ситуацією ми з вами стикалися. Зафіксували.
Так, дякую, пане Андрію, вам за включення. Будемо відпускати, прощатися. Так, дякую. Андрій Рева доєднувався до нашої розмови. Ми ж міністр соціальної політики 2016-2019 років. Я вам радно хотів, що ми так якось проскочили тему інвестицій. Пане Тимофій, ну ми хотіли би вас, по-перше, привітати з призначенням на нову посаду. Ви тимчасовий виконувач обов'язків голови Державного фонду інвестицій, нове держпідприємство. Чи правильно ми розуміємо, що тепер поток інвестицій поллється більшими обсягами? Які у вас, це окрім жартів, які реальні плани, які реальні розрахунки? Відповім жартом, а потім серйозно. Зараз першу інвестицію зроблю, куплю друкарський станок для інвестицій і будемо друкувати інвестиції. Ну, якщо серйозно... Аби не гроші, бо емісія тут тонка справа. Да, до речі, ці деталі потрібно. Інвестиції – це добре для економіки, а просто нас надрукувати грошей – це не працює. От, але серйозно, це державне підприємство. Для того, щоб дійсно для роботи з інвестиціями. Такі фонди чи підприємства є в різних країнах, і вони є важливими для того, щоб разом з кимось іншим залучати гроші. Наприклад, Сергій Фурса на початку нашої розмови говорив про те, що йдуть поїздки там в Катар, наприклад, в Емірати, і говорив, що можливо це пов'язано з цим. Дійсно, це пов'язано з такими речами, тому що багато суверенних фондів там звикли інвестувати разом з суверенними фондами в державах. А в Україні суверенного фонду немає. Тому фонд має бути. Тепер, з технічної точки зору, я виконую тут насправді чисто технічну функцію. Тому що я, перш за все, моє серце в Київській школі економіки, я є там президентом. І зараз в політику або в таку державницьку роботу я залучений в ролі радника. Але цей фонд потрібно зробити, перетворити в акціонерне товариство, щоб туди могли заходити інвестори. В сам капітал, у статутний капітал цього фонду, в тому числі і інші, можливо, міжнародні інвестори. І потрібно написати закон. Потрібно перетворити це державне підприємство в акціонерне товариство. І це все займе час, і от в цей момент має керувати якась людина, ну от я один, більше нікого немає. Ви будете шукати інвестиції? Я ще не буду шукати інвестиції, я буду створювати або допомагати команді президента і прем'єр-міністра створювати оце акціонерне товариство, яке вже буде повноправним. Тобто я виконую технічну функцію в процесі становлення цього підприємства. Тобто це буде новий орган фактично, так? Так. Він буде фінансуватися з державного бюджету? Навіть про це йдуть розмови. Є кілька моделей. Вже мені хтось, злий язики, кажуть, що вже 4 законопроекти в Україні. Знаєте, ну, він же буде формуватися через закон, буде описувати і структуру управління, і цілі задачі, пріоритети. Там буде тощо. Наглядова рада? Так, закон о корпоративному управлінні вимагає в компаніях. Там будуть такі зарплати, як в інших наглядових радах? Це залежить від конкретних, я думаю. У нас же є наглядові ради, де зарплати нульові. Наприклад, «Укроборонпром» має нульову зарплату. Тобто не завжди які там високі. Замовлення? Але я не знаю, чи це робить наглядову раду більш ефективною чи менш ефективною. Це окрема дискусія. Але і зарплата – це теж окрема дискусія. Але цей фонд потрібно створити. І це не робиться за день, тому тут потрібна група людей, і я буду виконувати цю функцію керівника тимчасово. Дійсно. Як а потім буде, вибачте, а потім конкурс буде. І на конкурсі має людина. Оберуть голову. Як практично сьогодні заманити великого, крупного, до прикладу, іноземного інвестора в Україну? І чи можливо це зробити на територію Донбасу? Чи можливо його затягнути, аби він вкладав гроші в реінтеграцію? Відбудову? Можливо. На мою думку, все залежить. Ну, інвестор – людина практична, думає практично і оцінює ризики і дохід. Чим більше ризики, тим більше має бути дохід. Тому нам, в принципі, вигідніше оцю комбінацію. З нашої сторони краще, щоб інвестор приходив до нас і залишав частину доходу у нас. Да? Ну, безумовно. Тобто це завжди боротьба з двох сторін. Інвесторів, якщо ми хочемо дати великий дохід інвесторам, вони всі прийдуть, незважаючи на ризик. Але нам залишиться мало, да, як економіці. Чому ніхто ще не прийшов? Приходять потроху. І хтось іде, хтось приходить. Назвіть приклади. Хто зайшов останнім часом в Україну і інвестує?
Ну, в мене насправді є інформація навіть про те, хто після поїздок в Емірати, або які компанії в них, які зараз відбуваються інвестиції, але більшість цих компаній або всі конкретно по Еміратам є приватними. Тому я вам можу на вушко натякнути, хто це. Да? Це там пару фондів і пару конкретних підприємств. І ми з вами користуємося послугами цих підприємств. Вважаємо їх чисто українськими, і це чисто український успіх. Тобто є такі інвестиції. Да? Але сказати, що ми бум, знаєте, оце Ельдорадо, ну такого немає, і тут нам потрібно багато працювати знов таки над цими, щоб ми політичні ризики зменшили. Да? В контексті інвестицій опозиція часто критикує і критикувала команду Олексія Гончарука за те, що дали іноземцям такий сумнівний інструмент заробітку швидкого, легкого, як облігації внутрішньодержавної позики під високі відсотки. Пам'ятаємо ту осінь, першу осінь роботи, ну як виявилося, і останню команду Олексія Гончарука. Рука в уряді. Так, ви так не кажіть, в Гончарук ще повернеться, кажуть люди. Ага. Да, я не знаю. Окей. А я з ним останні місяці сварився, але я думаю, що Гончарук, він дуже гарно, ідеологічно правильна людина, просто він, ну, недостатньо мав досвіду для того, щоб в нашу, знаєте, зайти в м'ясорубку політичної боротьби. Але якщо б це було на 10 років пізніше, ну, збільшено, то він був би дуже гарним прем'єр-міністром. Може, і повернеться. В нього амбіції, здається, є, але я думаю, 1, 2, 3 політичних цикла. Яку посаду він може займати зараз? І чи є якісь такі розмови? Ви що, ні, зараз розмов точно ніяких немає. Я просто до нього, як до другого, кажу, що це не закрита історія. Через 10 років, думаю, він буде мати свою роль в історії України. Аби крапочку поставити в історії з ОВДП, чи не вважаєте, що то була помилка, яка, ну, укріпила курс гривні, ну, надто неприродньо, і потім, ну, ми отримали недоотримання в бюджет? Ми зайшли з вами в макроекономіку. Так, ви праві, щоб, на мою думку, була зажорстка монетарна політика. Це не стільки Гончарук, це більше Національний банк, а й, можливо, Мінфін в цілому разом, але зажорстка монетарна політика, висока ставка облікова, низька інфляція, і це добре, але наслідки з дуже, ну, ревальвація називається, або апрешіейшена курса гривні, да? Низький курс, це по експортерам ударило. Да? Тепер, якщо говорити про ВДП, як завжди в економіці, знаєте, є одна сторона, друга, з тим самим курсом. Курс низький, для експортерів погано, для імпортерів, для інфляції добре. Інфляція низька, дуже низька, погано для економіки. Дуже висока, теж погано для економіки. Постійно це як на машині їхати чи на велосипеді. А ситуація постійно змінюється, тебе всі шторхають по дорозі. Да? Ти намагаєшся то вперед, то давити швидше, то навпаки по тормозам. Тому тут дуже складно завжди знати, як наперед, ну, було пробити правильно. Але ОВДП, подивіться на ставки зараз. Ставки зараз, вони теж не маленькі. Облікова ставка набагато нижча, ніж була тоді. Сьогодні облікова ставка піднялася до 7,5, але було 6,5, а ставки на ОВДП, вони там, ну, близько 10, плюс-мінус. Ну, трошки більше, трошки менше. В зависимості, на що вкладати термін в українську економіку, якщо можна 10% отримати просто? А ви парадокс. Ніхто не захотів останні два аукціони Міністерства фінансів вкладати навіть під 10%. Чекають, поки дадуть більше. Ні, бояться ризиків, на мою думку. Особливо пов'язаних з російською, ну, з оцею ескалацією. Да? Ну, всі притримують і чекають. І так? Виходить, вам в Нацфонді треба з цим щось робити, якось розвіювати страхи. Я би хотів ще згадати, якось закільцювати цю тему. Знаю, зараз будемо йти на деолігархізацію, але перед тим, бо згадували і Київську школу економіки, ви, і згадуючи людей, які, як кажуть злі язики, нажилися на тих високих ставках на ОВДП, говорять про команду Оксани Маркарової, команду наближену до екс-президента Петра Порошенка. Знаємо, що фонд ICU Макара Пасенюка інвестує безповоротно $1 мільйон в Київську школу економіки. Благодійний внесок. Благодійний, да, внесок. Чи означає це, що експерти Київської школи економіки, які безумовно приходять на телебачення, які, до яких дослухаються, будуть, ну, тепер м'якіше оцінювати роботу команди Петра Порошенка, пані Гонтарєва, пана Пасенюка? За що купили, за те продаємо зараз. Ну, все правильно. Ні, не означає. Ми дуже пишаємося, що український бізнес починає інвестувати в освіту і починає інвестувати серйозні гроші. На мою думку, освіта – це є справжній вихід, це справжня відповідь на те, як стати успішними.
Це розвиток людей, це дає, ну, це створення можливості для людей бути багатими через гарну освіту. От я, приклад, в мене не було зв'язків, в мене не було якихось навичок. Я всю свою кар'єру побудував через освіту. І в мене багато є друзів, які отримали в Україні або за кордоном гарну освіту і є успішними в Україні. Нам такого потрібно більше. Сьогодні такі можливості є. Тепер стосовно конкретно компанії ICU. У нас є такий запобіжник, для того, щоб то, хто є нашими донорами, не впливало на того, що говорять наші експерти, чи які дослідження вони роблять. І ми є, на жаль, в Україні в меншості, тому що в більшості компаній, аналітичних центрів, дійсно є така проблема, що вони підлаштовуються під... Аналітика замовна. Ну, навіть воно м'якше робиться, сьогодні цивілізованіше. Це за Януковича була... стоять. А за Кучми взагалі. Одна могла газета темники залишити, да, від вас в сільській Весті, якщо б замість вашого аналітичного центру, якщо б не так поводилось. Але все одно орієнтуються, да, голови центрів на те, хто є їх... Так, про по-іншому це називає. Ні, ні, ну вони м'яко, вони не нариваються, якщо так по-простому сказати. Да, знаєте, на кухні я б сказав, не нариваються. Що для цього робимо ми? Перше, я намагаюся, щоб у нас не було донорів одних фундаментальних. Наприклад, щоб у нас була диверсифікація. Тобто у нас є Dragon. До речі, Сергій Фурса з Драгона, да, був. От Dragon нам побудував будівлю і дає нам в управління будівлю. Ми за це платимо гроші, але вони багато грошей проінвестували своїх, і це теж благодійний внесок. І вони, і ми будемо ще оголошувати, але вони на наступні роки схожу суму нам дають додатково. Тобто в нас є баланс, розумієте? А за цим є ще одна компанія, я теж буду оголошувати, не мільйона, а півмільйона. А після цього ще 2-3 компанії по кілька сотень тисяч доларів. І таким чином у мене є диверсифікація в школі. Навіть найбільший донор, здається, від бюджету на рік не дає більше 2-4%. Контрольного пакету немає. Да, тобто навіть а до 10 не підходить. З орбіти колишніх партнерів Володимира Зеленського, знайомі Андрія Єрмака, не хочуть інвестувати в кашені? Ну, ми це називаємо не інвестиції, тому що інвестиція означає якийсь дохід. Там немає для них дохіду, але благодійні внески дають всі. Всі політичні партії, єдине, що ОПЗЖ не дає, але, можливо, Батьківщину треба перевірити. Але, то знає, «Слуга народу» вкладає в кисточку. «Слуга народу» вкладає, «Голос», ЄС, всі є. Ну, а інколи це колишні політики, колишні міністри. Знаєте, для мене це був такий перший дзвіночок, коли один з політиків минулого складу парламенту, з партії, пов'язаної з Петра Порошенко блоку, приніс кешом, готівкою гроші, кажуть, вкладайте в касу, це мій внесок, анонімний. І я такий, ну щось в цій країні міняється, тому що раніше було як? Це що ми все носили парламенті депутатам, розумієте? Ну, от. А тепер, щоб щось там... Тепер депутати самі приносять гроші. Цікаво. У нас кілька є депутатів, і хтось офіційно, хтось просить заховати їм. Але друга частина, яка є дуже важлива, це всі знають. Я не кажу аналітикам, працюю по цим домовленостям я, по внескам, але я ніколи не кажу аналітикам, який результат має бути. Я ніколи не натякаю на це. І це ринок знає, що я не впливаю на аналітиків. Почули, така репутація у нас є. Почули. Давайте поговоримо про олігархів і про те, як на них можна вплинути і чи можна. Володимир Зеленський заявив, що запропонував РНБО та Офісові Президента разом із Антимонопольним комітетом розробити законопроект про статус олігарха в Україні. Документ має чітко прописати, що буде з такими людьми, які проти них впроваджуватимуть санкції, як олігархи перетворюватимуться на бізнесменів. Ще президент Зеленський наголосив, що більше не можна допустити впливу олігархів на вибори, економіку, закони та Верховну Раду. Давайте почуємо. Важливе питання. Я запропонував Раді національної безпеки та оборони і Офісу президента разом з Антимонопольним комітетом розробити новий законопроект. Такого у нас в Україні не було. Вважаю, що сьогодні це один з пріоритетів. Розробити фундаментальний законопроект про статус олігарха в нашій країні. Що буде такими людьми, які будуть впроваджувати санкції, як олігархи
будуть перетворюватись на бізнесменів. Тому що ми підтримуємо великий бізнес, будь-який бізнес в Україні. А вплив олігархів на Україну, на вибір України, на економіку країни, на закони країни, на Верховну Раду країни. Цього, мені здається, допустити більше не можна, тому буде розроблятися законодавча ініціатива з приводу олігархів. Мені дуже подобається ця ідея президента Зеленського, ця ініціатива. Мені так цікаво взагалі, яким буде цей документ і які будуть механізми. По-перше, що мене цікавить, пане Тимофію, як ви бачите, як ми будемо визначати, за якими критеріями, хто в нас є олігарх, а хто просто крупний великий бізнесмен, та? І як ми будемо їх деолігархізовувати, та? Як ми давайте будемо... отак, Джефф Безос, Амазон, власник є олігархом чи ні? Ілон Маск. Є? Здається, з владою вони не пов'язані. Давайте тоді обговоримо, які критерії. Да? Один критерій, звичайно, це гроші значні. Ну, тому від що, скількох? Навіть якщо ми б з вами там, ну, я думаю, ну, я би так, знаєте, на хлопський розум, да? Більше мільярду маєш статків, попадаєш за цим критерієм. Посиланням на Форбс виходить, ну, чи, як? Чи на Держслужбу статистики? Форбс стане, знайде, це Форбс гірше за СБУ стане, да? Ну, що Форбс вирішив, то... Але оцінку дійсно можна провести, певно, так? Пов'язаних осіб, наприклад, Національний банк має методологію для того, щоб оцінювати власників, справжніх власників, кінцевих бенефіціарів банків, і який там є капітал, хто з ким пов'язаний, такі механізми є. Вони не прості, але ми їх вміємо робити в Україні, і вони, не, ну, вони працюють. Існує. Так, людям не сподобається, тому що ті, хто ховати будуть свої справжні статки, але це робиться. Хіба що ви в криптовалюту все загоните, десь заховаєте, але навіть це все одно... Як деякі депутати вже й роблять. Ні, а закон зараз буде про активи, і там потрібно це декларувати і показувати номери кошельків або... Так, ну добре, визначили в нас, хто олігархи, визначили, до прикладу. Ні, цього недостатньо, просто великий бізнесмен – це не олігарх. Має, на мою думку, бути ще кілька моментів. Великий вплив на ринки. Ну, тобто, на якомусь ринку має бути монопольне або напівмонопольне олігополістичне становище. Після цього має бути вплив на політику. Тобто, якісь депутати орієнтуються на вас, якийсь лобізм. Як ми це доведемо? Це можна через закон про лобізм відкривати. Треба буде прийняти. Можливо, в цьому законі, не то, що можливо, я впевнений, буде в цьому законі, коли він буде прийнятий, частина про лобізм. Так? Що ми маємо відкривати, кого ми лобіюємо, кого ми фінансуємо, з ким ми зустрічаємося, в чих інтересах ми надаємо інформацію. Або інвестуємо в аналітичні центри, так? Умовно. Так? Бо багато що аналітичних центрів створено для того, щоб саме впливати на депутатів, а не для того, щоб розробляти аналітику. І останнє – це засоби масової інформації. Має бути якийсь вплив на суспільну думку. Да? Це може бути через більш такі класичні механізми, як веб-сайти. Вдожилися, що веб-сайти – класичні механізми. Але онлайн, чи може бути телебачення, так і блогери, YouTube. Тобто, да? Якщо в тебе є телеграм-канал, ти можеш рахуватися олігархом. І якщо в нього, на нього читають впливові люди. Да? Ну, ті, тобто, хто приймає... краще, щоб тебе не читали. Ну, я вже уявляю реакцію, перепрошую за згадку, Петра Порошенка, який тільки-но переписав на себе телевізійний канал. Треба буде відписувати нужна Макеєнка. Зараз говоримо, чи це не удар, власне, така заява безпосередньо по Петру Олексійовичу. Віктор Чумак з нами на зв'язку, екс-заступник Генерального прокурора України 19-20 років. Віктор Васильович, вечір добрий, раді вітати. Добрий вечір. Як ви сприймаєте, ми от обговорюємо в цій студії з Тимофієм Миловановим ініціативу президента Зеленського стосовно законопроєкту про статус олігарха в Україні. Чи є у вас уявлення, що це буде за документ і чи реально, щоб він запрацював? Ну дивіться, я, щоб не говорити негативні речі, да, я просто буду говорити, що скоріше за все... Президент трохи помилився. Да? Він хотів би сказати, що потрібно прийняти декілька законопроєктів, щоб, в принципі, провести деолігархізацію в Україні, але сказав про статус олігарха.
Ну, це помилочка, така невеличка помилочка, тому що коли говорять про статус якоїсь там фізичної або юридичної особи, це визначається, в принципі, її повноваження, права, обов'язки і таке інше. Ну, не може бути там олігарх з якимось статусом, розумієте? Просто ми говоримо про семантичні речі, тому назва «статус» про статус олігарха, вона якось не підходить до, в принципі, діяльності щодо деолігархізації. Ну, є ж, наприклад, статус вора в законі з кримінального світу, що є та заборонено. То може так якось? Ні, це інша ситуація. Тобто тут діють прямі заборони, кримінальне карання, тут вже не можна просто про це сказати. Щодо того, що, в принципі, думка президенту йде в правильному напрямку, то це дуже добре. Тобто те, що з олігархами треба боротися, то це дуже добре. Я це абсолютно вітаю. От. Але що для цього потрібно зробити? І я от чув пана Мілованова, я з ним абсолютно погоджуюся про те, що це повинно бути монополія в певних сферах економічної діяльності, люди, якими володіють. Це повинно бути, в принципі, засоби масової інформації в монопольному володінні. А про засоби масової інформації я не буду говорити про телеграм-канали, блоги і таке інше. Я говорю про те, що є масовим впливом для населення, а це значить телевізійні канали. Якщо у вас є Чумацька правда, то це означає, що ви маєте певний вплив? Ні, ну в мене ж немає більше нічого, розумієте? В мене немає ні своєї політичної групи, ні монопольного становища на ринку. Так от, ситуація така, що от пан Мілованов зараз, ну, зараз вже працює, правда, в іншому статусі, от якраз про статус пана Мілованова, він в іншому статусі, вже не радник президента, а так би міг порадити. А що порадити в першу чергу? Якщо ми говоримо про деолігархізацію, то треба починати засоби масової інформації. Тобто повинен був прийняти певний закон про деякі заходи щодо зменшення монопольного становища в засобах масової інформації, а саме в телебаченні. У нас є декілька груп медійних: Startline Media, 1+1, Україна і таке інше, які, в принципі, володіють на сьогоднішній день 93% рейтингового там ефіру. Більше того, навіть ті ж самі люди володіють і провайдерами, а саме Зіонбудом, який передає канал, єдиний цифровий канал на всю територію України. А зараз хочуть ще й нагнути ще і Ланет, для того, щоб Ланет підняв ціну, для того, щоб тільки ці 4 канали в пакеті показували. Так от, з цього потрібно починати. Тобто потрібно подрібнювати телевізійні канали, виводити їх на якісь ринкові механізми, для того, щоб там був не один бенефіціарний власник, а їх набагато більше було, для того, щоб там створювалися якісь ради наглядові і контролювали політику канала, для того, щоб вона не була каналом єдиної політичної групи. Тому, як правило, у нас політична група обслуговується одним політичним каналом. Да? Група Коломойського, яка представлена там в Раді групою «За майбутнє» і частиною «Слуги народу», да? Вона обслуговується 1+1. От, група Ахметова обслуговується Україною, а теж представлена в різних політичних сферах. Група Порошенка – ще одним, група Медведчука – ще одним. І ви подивіться, наскільки послабла позиція Медведчука як олігарха, як тільки його прибрали з телебачення. Пане Тимофію, як секунду одну, Віктор Васильович, як ви, пане Тимофію, бачите? Бо ж потім не дам вже, ну, вживу Мілованову даю поради, ну, слухайте, дайте хоч дам. Ми ж вас не вимикаємо з ефіру, ви залишаєте. Дайте, будь ласка, з нами, так, я тільки поточню. Безкоштовні поради, так. То Сьогодні ж у вас не ефір. Тим більше безкоштовні. Так. Пан Тимофій, кажуть чимало експертів, ми сьогодні цілий день обговорюємо цю тему, про те, що якщо по Медведчуку президент Зеленський наніс удар через санкції і рішення РНБО, то саме оця ідея законопроектом про статус олігарха, це може бути такий удар по п'ятому президенту, по Петру Олексійовичу. Як ви це бачите? Ну, я про це не так думаю, але, звичайно, попередній президент попадає під критерії, які ми з вами проговорювали. Але не тільки він. Рінат Леонідович Ахметов, Віктор Пінчук, Коломойський.
І далі ще є певний... Боголюбов, Живаго, певно. Да, ну, і Григорійчин, але в нього немає телебачення. Але там можна далі рухатися. Тут, я думаю, давайте розділимо на персональні історії, політичні, які зараз для нас, для суспільства важливо. І на концептуальні, які важливі для нас, для десятиріч в майбутнє. Нам дійсно, якщо ми подивимося, чим вище збираєшся по планці оцій, по щабелям грошей, тим більше люди, які там стоять, захищають себе через політичний і медійний вплив. Це їх механізм захисту. Ну, і атаки, і віджиму якось, але перш за все вони захищають себе. І оця боротьба, коли йде корупція, підкуп депутатів, це йдеться в тому числі для того, щоб впливати. Одна сторона впливає, інша, третя, всі борються. Нам це з цієї паски потрібно вилізти. Хай залишаються групи, промислові, високі, ну, але хай вони не борються за політику через підкуп депутатів і через медійний вплив. Це майже неможливо. Це в інші країни політику. Теж проходили. Той самий Стенфорд, чи той самий Рокефеллер, як я чому говорю, як науковець, ті університети, які були засновані, NYU, наприклад, отримав гроші від Рокефеллера. Подивіться на картинки, він олігарх був нафтовий. Ну, ви розумієте, що, по-перше, Віктор Васильович, як ви бачите, яким може бути голосування з приводу цього законопроекту у Верховній Раді? Бо тут дуже важливо, знаєте, коли ми говоримо, що будемо голосувати за такий скільки? Законопроект. Голосів 30-40 буде? Голосів 30, а може навіть і менше. І які то можуть бути політичні сили, які віддадуть свої голоса за. Тому що що гріха таїти і у сірка очей позичати, якщо на всі політичні сили в Україні певний вплив мають різні олігархи. Давайте я вам говорю. Я говорю про один крок, який потрібно зробити для того, щоб позбавити їх впливу. Простий, зрозумілий, про який говорять це всі десятки років. Давайте заборонимо політичну рекламу на телебаченні і на обабіч дороги. Так тоді закриється половина каналів. Це важливо. Чудово. Буду працювати ринок. Вибачте мене. Якщо, в принципі, для того, щоб провести одну, а ви знаєте, скільки коштує, а я як бувший керівник штабу на виборах Гриценка дуже добре знаю, скільки коштує один ролик на їхніх каналах. Ви знаєте, скільки він коштує? Секунда. Розкажіть. 10 тисяч гривень. Ну, це від долара залежить. Помножте на 30 секунд. Скільки буде коштувати один ролик, а його потрібно показати в день 10 разів. Віктор Васильович, а я так бачу, що такі достатньо неринкові методи ви пропонуєте. Я тяжко уявляю, як, наприклад, американському магнату медійному Ворену Баффету хтось прийде і скаже: "Давай ми твою частку в телекомпанії зробимо 10%". Він скаже: "Це моя приватна власність". На якій підставі? На підставі закону, якщо є, в принципі, суспільна небезпека і є суспільна необхідність, ніхто ж нього не буде забирати. Його частину 90% віддадуть йому гроші за це, але продадуть його пакетами по 10%. І якщо є суспільна необхідність і суспільна небезпека, ніхто ж нього не забере ці гроші 90% просто так. Точно так же, як можна поступити з монополіями, про які ми говорили. Тому що монополія на сьогоднішній день, особливо в енергетичній сфері, там мається на увазі Коломойського і Ахметова, вони базуються на власності, яка була набута ними в часи великої приватизації. Сумнівним шляхом. Не треба забирати, щоб не відлякувати інвесторів. А от доплатити за недооцінену власність. Розкуркули. І такі інструменти пан Мілованов знає. Вони проводилися і в Сполученому Королевстві, і в Аргентині. Він дуже добре знає, що такі інструменти були і є. Доплатити за недооцінену власність під час приватизації, будьте здорові. Цікаво. Давайте послухаємо. От знаєте, що мене в цій дискусії нашій спільній тільки що дуже здивувало чи якось показало, що у нас є, на мою думку, прогрес. Якщо б ця розмова була 10 років назад, ми б ще додали «має банк». Так? Сьогодні, після чистки Гонтаревої, у олігархів немає банків. Насправді є. Пумп є у Ахметова, у групи. Є у Порошенко є банк, перший інвестиційний чи якийсь є.
Але вони поводяться себе в рамках моделей, ну, зрозумілі, регулятору, національному банку. То коли працює жорстко регулятор, всі можуть грати за правилами. І дивіться, і я чому почав про це думати, поки ми тут це обговорювали? Тому що та сама розмова була з банком. А як же будуть існувати банки, якщо не будуть вкладати в свої промислові групи, в пов'язаних осіб, все воно з них, нічого, да, дійсно, Національний банк, в які, України в якийсь момент почав вимагати бізнес-моделі від банків. І ті банки, які не могли показати, що у них нормальна бізнес-модель, що вони заробляють гроші на бізнесі, а не роблять якісь оборудки, да? То ті банки, які не могли цього показати, у них забирали ліцензію. Тому от таке саме може бути і з засобами масової інформації. Будь ласка, покажіть свою бізнес-модель. Що ви заробляєте, а не навпаки, отримуєте там сотні мільйонів доларів для того, щоб просувати якусь політику. Є відчуття, що жоден телевізійний канал не зможе показати таку бізнес-модель, бо це бізнес. Знаєте, на вашому місці ви мене зараз маєте атакувати і сказати: так, Милованов, секундочку, а чому з освітою немає такої проблеми? Бо ти ходиш, сам збираєш гроші з усього ринку, да? І якщо не будеш збирати гроші, то ти збанкрутуєш. Чому ви кажете, на мене вам самі не потрібно? Ви чому? Кажете, ну, добре, але чому ми тоді кажемо, що в освіті не потрібно потрібно субсидування, а в засобах масової інформації ні. Тому, я думаю, правда десь посередині. Можливо, і варто субсидувати засоби масової інформації, але має бути чітко показано, яка редакційна політика, як вона є незалежною від власника. Щось на кшталт моделі Суспільного. Або National Public Television, або National Public Radio в США, де воно теж на пожертву існує. А що будемо робити з іншими сферами, на які впливають олігархи? Енергетика. Енергетика, до прикладу. Віктор Васильович, як ви бачите, якщо зі ЗМІ плюс-мінус зрозуміло, з медійним впливом, то як будемо там наводити лад? Так, там все точно, там вже є інструменти для наведення ладу. Там є антимонопольний комітет, але він не працює. Він, наприклад, не бачить, що у нас є монополія Ахметова на теплову генерацію. Він просто тупо не бачить. Розумієте? Він просто не хоче це бачити. Але все це абсолютно нормально регулюється. Це робляться точно такі ж антимонопольні заходи. Робляться такі ж самі заходи щодо подрібнення бізнесу. І частка бізнесу продається, не забирається, знову ж таки кажу, а продається на відкритих ринкових, за відкритими ринковими механізмами. Створюється конкурентне середовище, а не монопольне. І за чим починає слідкувати регулятор. Більше того, регулятор, якщо тільки бачить, що хтось зростає більше якоїсь там визначеної межі, застосовує економічні санкції до нього. І все на цьому стає на місці. Це ж не, знову ж таки, пан Милованов скаже, це не наша проблема, не проблема однієї України. Це світ цей прийшов через все це. Розумієте, 30-ті роки минулого століття такі ж самі ринкові були і механізми задіяні в Сполучених Штатах, антитрастові закони. Все це було зроблено для того, щоб, в принципі, запустити механізми живої конкуренції. Буде конкуренція, буде все нормально. Не буде конкуренції, нічого не поміняється. В тому числі і в політиці. Відпускаємо Віктора Васильовича. Так, будемо дякувати. Спасибі вам. Віктор Чумак, заступник генерального прокурора 19-20 років, до нашої розмови доєднувся. А я би ще хотів, пане Тимофію, уточнити. Там десь по фейсбуках, телеграмах поповзли чутки, що готувати законопроєкт про статус олігарха буде народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко. Чи це правдива інформація? Слухайте, ну, телеграм-канали, це для мене це юмористичне шоу. Тому що там нещодавно... У вас немає свого, до речі? А, ні. Ні, але можна було б зробити. Дивіться, я нещодавно, ну, я їх перестав читати, коли перестав бути міністром. А зараз, коли я продовжую бути радником, до речі, не зовсім коректно сказали, що я тепер не радник, я радник керівника офісу. І завжди їм був і продовжую бути, незважаючи на цю технічну призначення по фонду. Але я їх не читаю, і мені все одно розповідають. Там про тебе написав, ну знаєте, як приходять, а про тебе Дубінський написав таке, а про тебе таких какашок накидали, знаєте? І от інколи, ну вони не те, що не налазять на голову, вони просто, ну, бред сумасшедшого. То це неправда. Ну, інколи там буває правда. Знов таки, злі язики кажуть, що за $1000 чи за 10 можна туди щось написати, десь перерахувати на якийсь секретний рахуночок і текст. Це працює.
потребує. Тому дійсно це така система передачі привітиків всередині політичної системи. Микола Тищенко, як автор такого документу? Ну, я думаю, що авторів буде багато, але думаю, що Кабмін буде працювати над цим. Дуже коротко, в нас буквально півтори хвилинки, хотілося б запитати, сьогодні прийшла новина про те, що на обрії продаж Приватбанку. Чи є у вас інформація, чи є запит на купівлю цієї фінустанови? Вели колись найбільшою, наймасивнішою? Ну, я думаю, було б добре продати Приватбанк, тому що це політично зняло би оцю проблему з Коломойським. Знаєте, коли йде постійно розум, чи він забере назад державний банк, чи він буде на нього впливати. Пам'ятаєте, рік тому ми приймали якийсь антиколомойський, ну, так називали, банківський закон, ще щось. Тобто, якщо цей банк продати, і, знаєте... А запит є, окрім російського капіталу? Ні. Навіть я не впевнений, що російський хоче цей банк, російський капітал, до речі. Їм і так вистачає зараз проблем з санкціями з Сполученими Штатами. Там, тому їм ще і фінансово, і затягуватися. Російський капітал зразу підставляється по всі справи по Коломойському і банку, які будуть на Заході. Їм це не потрібно. Тут в будь-якому випадку потрібно розділити цей банк на сам банк, банківську діяльність. І оцю стару історію з боргами, китком, те, що ви шахрайством. Да? І оця стара історія має залишитися у держави, вона має довести цього до суті, через суди. А от позитивну частину дати керувати банкірам, і це, я думаю, робочий варіант. Дякуємо вам, пан Тучок, за розмову, що були нашим гостем. Я нагадаю, у нашій студії нині був Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки, виконувач обов'язків генеректора державного підприємства Національний фонд інвестицій. Так багато регалій вже, пан Тимофій. Далі в етері 4-го каналу новини з нашим колегою Андрієм Макаренком. Андрію, ми готові передати етерну естафету тобі.